дівочка щебетуха під виконцем щебетала, господаря викликала. Ой, вийди, вийди, пане господарю, засвіти свічку восковую, побуди челядь молодую, нехай походить по дворочку, як яра бджілка по медочку. Дозвольте щедрівку господарю. Ой, пане господарочку, виходь на ганок, будемо тобі гарно співати та щедрувати. Ми щедруємо під вікном, щастя й радості бажаємо всім гуртом. Пане господарю, вставай з постелі, ой, дай Боже, вставай з постелі, отчиняй двері, ой, дай Боже, розставляй столи, все те солі, ой, дай Боже, стели з катерки, все коконі. Ой, дай Боже, клади калачі з ярої пшениці. Ой, дай Боже, будь же тебе аж троє гостей. Ой, дай Боже, що перший гостю я все в місяцю. Ой, дай Боже, що другий гостю красне сонечко. Ой, дай Боже, що дозвольте щедрівку господині. А в нашого пана великі кімнати, є де походити, є де погуляти. А в тім дворі красна пана гарно вбрана, а ще наша пані ніченьку не спала, вина готувала, страви припасала. А в нашого пана береза стояла, гонка та висока, та леска широка. Наша господиня березу гляділа, щедрий вечір, добрий вечір. Березу гляділа, та пісно заснула, десь узялись райські пташки, гору покрювали, росло обігнали. Щедрий вечір, добрий вечір. Ой, як проснулась наша господиня, гору позбирала, розоб'єдала. Та